На етапі життя свого ти бачиш речі, якими можеш пишатися, якими не варто пишатися, і які викликають справді розчарування. Багато є нюансів. Треба сьогодні мало хто аналізує. Та, власне кажучи, час прийшов, вже люди забуваються, як що було. Ну, а тоді люди були налаштовані по-іншому, вони називали іноді зрадником вас. Так, так. Таке було? Так, да, було таке. Якщо кинеш у, скажімо, з екрану телебачення це слово, а потім повториш його сотні разів, а в тебе засіб маси інформації, а в тебе преса і так далі, то людина подумає, там щось є. А коли я запитав, ну скажіть, кого ж я зрадив? Від своєї програми відмовився? Ні. Я десь те, що обіцяв, перестав робити? Ні. Кого? Ющенка, кажуть. Так, чекайте, а чого ж ви його не підтримали через 4 роки із 50 з лишнім процентів він до одного скотився? Чого ж ви його не підтримали? Значить, я був правий, коли я говорив вам тоді. Правда, вина моя в тому, що я не сказав відразу, що є причиною. Адже оцей конфлікт між Тимошенко і Ющенком була основна причина того, що колотилося тоді. Четвертий місяць ходять, водять козу по Києву обрані депутати, не можуть сформувати ні коаліції, ні обрати керівництво, ні сформувати уряд, ні обрати голову Верховної Ради. Люди сміються. Тобто ви хочете сказати, що на той час це була політична доцільність? Абсолютно. І ви зверніть увагу, ми створили антикризову коаліцію, через день обрали уряд. Приймаючи бюджет, ми відновили борги, не відновили, а покрили борги, які були створені 4 мільярди гривень перед учителями. Почали фінансувати закон про дітей війни. Тобто, не дивлячись на те, який склад, бо тут треба мати одну обставину. Інші політичні сили, я маю на увазі, і партія регіонів, і наша Україна тодішня, і Батьківщина, це одні й ті ж самі політичні сили. Це представники крупного олігархату, які борються за владу і тим по себе ділять на одних або на інших. Але по суті, по своїй політиці вони однакові. У вашій політичній біографії були і гучні скандали. Звичайно, що сьогодні, коли є така нагода у нас зустрітися в нашій програмі, я не можу аби не спитати про це. А скандали, всім відомо, це пов'язані із плівками Мельниченка. Ви тоді очолили рух України без Кучми. У ситуації з плівками ви досягли свого результату? Адже у цій справі, ну, є, скажімо, і темні плями. А тоді я вас запитаю, а в чому темні плями? Ну, як для мене, дійсно незрозуміло, немає результату, невідомо їх чи є, а автентичність плівок. Я розумію. Ні, автентичність доведена багатьма комісіями, і в нас, і за кордоном, і в Сполучених Штатах, і так далі. І наші, скажімо, правознавці визнали, що це аргументи для доказової бази, для їх використання. Справа в іншому. І питання, чи дійсно були ці записи, а якщо були, то... Ні, а хто сумнівається, що було? От ви... Ну, ви, от, ні, в принципі, ви, не так, я ні, хочу відповідати давайте, на це запитання, так, бо от я, в суспільстві, я, да, я а от вам вас підкажу. Почути. Вас да, почути реально, підкажу. Коли ми маємо таку нагоду. Коли повторюються нісенітниці про те, що чи були там ці записи, чи ні, то виникає питання. Люди всі знають, що були. Бо Микола Мельниченко ще давно на дивані президента випустив там книжечку. Коли він дав мені послухати перші фрази, в мене не було ніяких сумнівів, бо я знаю цих людей, я знаю їхню лексику, я знаю і прикро, якими інтересами вони керуються, що предметом є розмов у кабінеті президента. Це соромно говорити. Я, до речі, зверніть увагу, допоміг тільки видати 7 фрагментів цих розмов. І коли один із тих, хто розшифровував ці речі, я маю на увазі Юрій Луценко, він тим займався, і весь час пропонував, давай оце вам друкувати, оце, я кажу, на що це потрібно робити? Щоб люди почули, як нецензурно звучить мова в кабінеті глави держави.
Це нічого не дає. От є конкретний злочин. Ми його бачимо. Він підтверджується тут. Нехай суд дасть відповідь на це питання. Інше, не будемо про інше говорити. Так от, вже перекидаючи місточок до дійсності, мене журналісти питають, от ваш вихованець Юрій Луценко сьогодні має таку посаду, як ви з того? Я кажу, ну, по-перше, у політиці людина виховується різними обставинами, контактами і тому подібне. Я не брав би на себе таку місію, що це, хоч ми довгий час були разом, але ось... І разом були в Русі, так. Україна проти Кучми. Але оскільки ми були разом, то я нічого не буду ні коментувати, ні порад давати, ні оцінювати. Але є одна справа, яка є лакмусовим папірцем. Це справа Гонгадзе. Юрій Луценко став відомий у суспільстві через справу Гонгадзе. І як міністром був теж рухався нібито в той бік, що потрібно. Сьогодні карти в руки. Будь ласка, до суду передавай справу. Аби і організатори, і замовники цієї справи відповіли перед судом. Це ж ганьба 16 років тримати справу, яка всім зрозуміла. І я був на похованні уже останків Гонгадзе. Через 16 років унікальний для світу приклад. І ті, хто це робив, хто організовував, хто, наприклад, Пукадже признався в усьому. Ну, я кілька днів тому був у Рокнянському районі, Сухолісе, село, де закопали тіло Георгія. А через три дні, хто ж йому сказав, перевезив Таращанський округ туди, де округ Мороза, і там переховають так, щоб не дуже було, потім дострокові вибори і все інше. Ну, це ж люди, всі ж фігуранти зрозуміли. А потім і дивне вбивство Малєва, і дивне самогубство в лапках Кравченка, і інші речі. Про що це говорить? Система, передаючи злочин по естафеті, намагається захистити себе від правди. А правду від людей не приховаєш. І до тих пір, поки так буде, поваги до влади не буде. І в нас, і за кордоном. А чому від нагороди ордену князя Ярослава Мудрого відмовились? Відмовився дуже з простої причини. Нагороджують представників влади, а я був головою Верховної Ради, коли приймали Конституцію. Виникає питання, це моя робота, за що нагороди і хто ці нагороди видає? Немає потреби до тих пір, поки живуть люди в державі погано, поки народ бідує, ні один із посадовців не повинен одержати високі нагороди. Я в тому переконаний. І я не хотів, щоб це шуму десь набирало. Я і передавав і президенту, що... Це тоді був Леонід Кучма. Да, не афішуйте цього. Я не буду брати нагороду. Нехай це залишиться так. Ну, дізналися про те. Я не хотів робити цього якийсь піар. Сьогодні ви з ким спілкуєтесь із нинішніх чи колишніх політиків? Ну, власне кажучи, з усіма, з ким виникає якась обставина, потреба або що. І мушу сказати, що потенціал декого із них не використовується. Я міг би назвати, ось він такий, не був ніколи краснобаєм, Олексій Бережний. Депутат був із Харківщини, з Водолаги. Це людина, яка ще з молодих літ пройшла всю школу управлінця, господарника, має досвід роботи, скажімо, в Голландії, в Сполучених Штатах тривалий час. Він говорить, скажімо так, не, можливо, в чомусь не переконував, але він діло знає. Отаких людей треба піднімати і давати змогу їм працювати. Сьогодні це біда, коли в уряді, я вже говорив з цього приводу, сидять члени Кабінету міністрів, ні один не знає, як закривається наряд. Давайте трошки про вас як батька, чоловіка. Я знаю, що ви маєте двох доньок. Ну, вони сьогодні вже досить самостійні, мами, ви маєте внуків. Ви виховали їх так, як хотіли, вашу науку, вони засвоїли батьківську науку? Я гадаю, що я був не дуже добрим батьком, бо я не займався вихованням. Я просто робив так, як вважав потрібним по совісті, а вони видно бачили це все. Тому і дві дочки, а п'ятеро внуків.
найменша внучка закінчила 11 класів. І я пригадую, я ніби вчора проводила її в перший клас, а всі решта мають вищу освіту. Працюють двоє, вже створили сім'ї свої, так що будемо рухатися далі. От ви сказали, що відчуваєте себе винувати, що не зовсім займалися дітьми, а я пригадую одне з інтерв'ю вашої доньки, тільки не пам'ятаю, старшої чи меншої, яка сказала, що батько попри роботу, але іноді заплітав коси вранці. А, ну, то, бачите, у кожного в житті якісь свої складнощі, в сім'ї, в тому числі, в мене певний період кілька років доводилося виконувати функції і батька, і матері. І готувати, а дівчата двоє, в школу зібрати, різниця 6 років, і коси заплести, і банти зав'язати, і щоб було все в Франції напресовано, і так далі, і привчити їх до того. Це треба, коли дружина в лікарні, але то інша справа, то обставини у кожної є свої. Я перепрошую, все-таки в нас програма «Откровення». Як у цій ситуації от вам вдавалося все-таки досягати от кар'єрного зростання і бути батьком, як ви сказали, матір'ю в той час, коли дружина була тяжко хвора? Ну, вона тяжко хвора і тепер. Більше 35 років в лежачому стані. Але вона мудра людина сама по собі, вона центр сім'ї, все одно це вона. І навчити дітей багато чому. А мені треба було допомагати, безперечно. Ясно, що це доводилося крутитися дуже. Ти на роботі тут на Михайлівській площі, а потім з роботи летиш на тролейбусі, треба заїхати у лікарню, треба, а перед цим, щоб школа була так, що мала в теж у лікарні, а потім додому, а потім подивитися і уроки, і все інше. Це складно, але я думаю, що про це не варто говорити. От таку повагу до родини своєї, ви, кажуть, успадкували від свого батька? Ну, батько, він був старший від матері на 13 років, але до матері на ви звертався весь навіть час. Так? Так. Крім того, 40 років працювати столяром на заводі, за 7 кілометрів заводу проходить 40 років, а тоді ж не можна було спізнитися на роботу вранці, іначе тюрма або що. І це в 5 годин ранку по снігу піднімається, а треба приготувати. А приготувати вже не на газу, а треба піч розтопити. І тому це все теж на руки матері. Взагалі вони з точки зору так оцінки сучасні, це здавалось би неймовірно. Хатина, уявіть собі, 6 на 9 хатина. І в нас 9 членів сім'ї, а ще двоюрідні двоє. І всі місця вистачало, і всі були доглянуті, і лад був, і, знаєте, була довіра. Оце батько і мати, хоч могли бути якісь там конфлікти або що, але все клалося на те, щоб діти зростали, щоб діти були здорові і діти вчилися. От навчання – це вважалося святістю. Ти можеш щось не зробити, але ти уроки повинен знати. Ну, правда, в цьому відношенні ніколи не було проблем. І я знаю, що ні батько, ні мати ніколи не були в школі. Тому що середня школа, це було за 4 кілометри далеко, і вони не знали і дороги туди. А тут, ну, не було потреби. Всі, в мене було старших 3 брати, один помер ще раніше, всі вчилися відмінно завжди. І тому, коли настав час опанувати, скажімо, там азбуку, я 5 років вже вільно читав, тому що брати вчилися, і не можна було, ну, скажімо, марку псувати. Відставати від братів. Звичайно. Олександр Олександрович, а от я пригадую період, часто бувала, скажімо, як журналіст в регіонах, особливо Київщини, Житомирщини, де люди, особливо сільські, любили читати газету «Сільські вісті». І от жінки
ну, можливо, це сприйміть як комплімент для вас, можливо, ви вже про це чули, ну, захоплювалися вами, захоплювалися вашою такою порядністю як чоловіка, вашою вірністю от родині, дружині, що доводилося от виконувати таку іноді жіночу роботу. Тобто, ні, ну, а тут правда. Ви знаєте, інколи на зустрічах... От казали, він її не кинув. Нас, а в житті, ну, іншого буває по-іншому. Звичайно. Це, я провів багато-багато у всіх районах України, я зустрічався з людьми. Це, я думаю, десь до 2000 зустрічей, якщо загалом підсумувати. І часто запитували одне, друге, там, і в тому числі сімейні стосунки. Я, коли мені ставили запитання відносно того, чи допомагаєш дружині, або що, я кажу, ви не так правильно ставите запитання. Ви ставите запитання так, а дружина вам допомагає. Тому що, ну, сьогодні це простіше, у багатьох сім'ях дає техніка відповідна або що. Але, ну, наприклад, білизну випрать. Мається на увазі пододіяльник, простині, оце все інше зробить, як, і коли у тебе ця ще машинка, стиральна, пральна машина, коли, я забув, вся ОК, здається, називалася вона, і все, а потім це все треба накрохмалити, підсинити, і все зробити, зварити борщ, зварити щось інше, і так далі. Я знав, що приблизно раз у квартал в мені на кухні я роблю такий маленький ремонт. Побілка і все, щоб було чисто. Щоб до ладу все було. Да, щоб все було до ладу. І це вимагає, я не сказав би надзвичайних зусиль, це вимагає системи ставитися до того. Треба так, як, власне, як ти ставишся і до своїх обов'язків, ну, скажімо, які з тобою зв'язані. Підтримати форму свою або що. Тобто форму маєте на увазі 150 фізично. Віджимань? Ні, ви це практикували? У мене не 150, у мене було за один підхід 300 разів віджиматися від підлоги. Ну, я не дорахувалася. А я робив 3 підходи, і в мене найкращий результат був 870 разів під час зарядки. А потім трапилася там біда, я порвав зв'язки на руці, на одній, потім на другій, потім були причини. Я замінив собі іншим комплексом, щоб не робити навантаження на ці м'язи. Але все життя, з кожної ранок, мене десь хвилин 40 йде на фізичну зарядку. І до сьогодні? І сьогодні так само. І я вважаю, що це обов'язкова умова. Я, може, не гарний приклад приведу. Я вчора о 12 годин вимкнув телебачення, дивлюся, грають ветерани Київського «Динамо» 85-6. Ну, ви ж давні вболівальники Київського «Динамо». Так, і друзі «Динамо». Я знаю їх усіх тоді ще. Я був з ними, з Валерієм Васильовичем Лобановським. Але, хлопці, я б хотів до них звернутися. І Монтян, і Бесонов, і Заваров, і всі. Хлопці, дивіться за собою. Ви приклад повинні показувати. Ви ж спортсмени, ви ж були ідеал для таких хлопчиків, для багатьох тих людей. Чому ж ви сьогодні себе випускаєте? Із рук себе випускаєте і ходите, у вас кожному треба десь кілограм по 25 зняти ваги. Як побудований ваш сьогоднішній день? Я не думаю, що ви десь там в саду вирощуєте квіти, ні, на дачі відпочиваєте, риболовлею займаєтесь. Ні, я і рибалку люблю, спінінг. Тільки треба сказати, але я живу в Конші, яка сьогодні так трафаретно закидам, там такі сякі. Та ні, не там треба дивитися, люди добрі. У Конші нічого немає. Там є зо-два будинки, які належать там людям. Великим. Да, я не хочу їх називати. У мене будинок, який побудували німці після війни, полонені німці побудували. І під дубами там нічого не росте. От я посадив виноград, а він так зеленіє, але не плодоносить. І так далі. Дуби прикривають усе. Я мушу сказати, що у 97-му році, коли оця вся катавасія трапилася в парламенті, незаконні були вибори організовані, потім за вказівкою Ющенка переробили бюлетені, ми не попали в парламент. Я
у Одеській і області, і Закарпатті найперше. Я вирішив трошки навести порядок там, бо пісок вже рідний. Я перевіз тачкою 51 тонну піску вивіз і 51 тонну завіз ґрунт. Зробив там клумби і все таке. Ну, дай Боже здоров'я вам, Олександре Олександровичу. Але попри все, продовжуйте писати поезію. Я це зрозуміла, зрозуміла наші телеглядачі. Ну, і, напевно, найулюбленіша тема поезії – це кохання. Ну, бо, судячи з ваших інтерв'ю, що здебільшого своє поетичне слово ви присвячили жінці, своїй дружині. Ось збірка, де тільки інтимна лірика. Я можу ось, наприклад, прочитати. Яблуками пахне у твоїй кімнаті, липень моє серце лагідне пливе. Буду жити ясно, буду завжди знати, де моє кохання сонячне живе. Оточили хату темні чорнобривці, їй же кожна квітка ніби до лиця. Буду жити довго, думати наодинці, що далека осінь, літо без кінця. А серце віку не питає. Це теж... Так. Слова, які належать вам, так. Автору Олександру Морозу. Я усе міг читати. Давайте років, мабуть, років 30 назад я написав одну баладу. Так, і вона не має таке підґрунтя. Я приїхав до батьків, ще були живі батьки. І там із братами ми щось там погосподарювали, а потім увечері читав одну книжку про археологічні розробки, про Єгипет древній, про традиції і так далі. Шліман, здається, був археолог німецький, робив розкопки і тому подібне. І я написав тоді ж баладу. Коли урарцького царя дочасно умерлого ховали, над ним приречені стояли, і десь стояв майбутній я. Блищали сльози, тихий плач, чи за царем, чи за собою, красунь небачених покоєм ставав підземний вже палац. На всіх напої вистача, печально арфи тануть струни, арфістку теж чекає трунок і лезо гострого меча. А ти, це ж ти отам була, твоя все тихше плаче арфа, і вже на перса цілить спрагло свій погляд проклятий булат, а груди ходять рівно в такт. Це ж їх любив я цілувати, коли довірливо кохати вона просила. Як же так? Не смій, від крику я затнувсь, через простори і епох я пролетів, і меч потроху від серця від мого зігнувся. Вже горло воїна мої холодні арфи, холодні пальці не стискали, як арфа знову зазвучала на всі часи, на всі краї. І та кохання дивна гра, тисячоліття лине й лине з Месопотамської долини до круч вже сивого Дніпра. 60 пісень, є два диски, співають прекрасні виконавці. Олександр Василенко, да, народний артист, Алла Кудлай, Бучинська, Матвієнко, Макаренко, Ольга і інші. Багато пісень. Павло Мрежук, хороші є виконавці. Деякі пісні справді дуже-дуже хороші. Наостанок, от занурюючись в історію вашого життя, зокрема політичного, за чим сьогодні жалкуєте? За тим, найбільше? Що, найбільше за тим, що не вистачає часу на все те, що хотілося б зробити. І знаєте, і навіть на те, у мене прекрасна бібліотека. Дивися, не встигнеш. Не встигнеш перечитати. Не встигнеш перечитати, а потрібно. І це вже умова, скажімо так. Це треба обов'язково, бо багато речей повторюється у світі з тих, що вже були. І треба просто реально цінити те, що робиться, як робиться.
І щоб справді, якщо є в людини голова, треба, щоб голова була і розвиватися. Бо від тебе, від твоєї волі залежить доля багатьох. А ще основне, що я вважаю, в ідеалі повинно бути в Україні, і треба це зробити, треба зробити населення народом, а людину громадянином, щоб він відповідав за те, як він живе, і як живе держава, і так далі, щоб він був відповідальним за кожен свій крок, в тому числі політичний, коли він голосує. І, Олександр Олександрович, а яке найбільше розчарування в вашому житті? Трудно відповісти на це питання, бо, знаєте, розчарування, як у людях, коли буває, ти віддав все, а потім виявилося, що це не так сприйнято. Але з іншого боку, ну, люди це своєрідне. Люди різні. Ви знаєте, у Святому Письмі написано, це теж випробування. І коли ти не повинен давати іншим оцінку крайню категорично, бо це нібито гординя, а це гріх великий. Ти просто розумієш, що люди слабкі. Отак вони зроблять, але може вони стануть кращими. Ну і звичайно, не можу аби не сказати, що народилися ви 29 лютого. Ви не кипуєте з цього? Ні, чому? Мені 18 років. Я ж 4 рази тільки, раз у 4 роки визначаю день народження. День народження. У мене доля перекоти полем і не була, і бути не могла. Бо серцем, бо за правду, щирим болем вона до України приросла. Дякую за ваші відвертості.